Доброго ранку всіх, хто до нас приєднався. Нагадаю, тись програму «Доброго ранку, Черкащино». Може, щойно переглянули новини, подивилися погоду. І тепер настав час поговорити із гостями нашої студії. Нагадаю, сьогодні ми спілкуємося на таку важливу тему, як Міжнародний день людей з інвалідністю. Детальніше розібратися в цьому нам допоможуть наші гості, а саме це Тетяна Шелест, яка є головою комітету бідних та знедолених міста Черкаси, Тетяна Галушка, а також Людмила Гончарова. Доброго раночку вам. Доброго ранку. Ну і розпочати потрібно, мабуть, із голови цього всього комітету. Це із пані Тетяни Михайлівни. А розкажіть, будь ласка, взагалі, як довго ви вже займаєтеся такою допомогою, волонтерською діяльністю? Трудно даже сказать, сколько лет, но 32 года – это точно я занимаюсь благотворительной работой. Начинала я с завода «Ротор», тогда я возглавляла целый отдел у меня был. Нам там зарплату платили за нашу работу, а теперь мы уже вот 32 года работаем на добровольных началах. Моя служба, комитет помощи бедным да знедоленным, зарегистрирована в юротделе горисполкома. И на нашем учете более 300 человек. И ночь другой раз не уснешь, знаешь, что там беда, и мы бежим. Но я живу среди благочестивых людей. Вот эти девочки, которые пришли, вы посмотрите на них. У них своей беды много, но если предстоит какое-то дело, бросают все и бегут. А серед цих 300 людей, це люди и поважного віку, и люди с инвалидностью? У меня очень много людей и пожилых, похилого віку, и инвалиды детства, и инвалиды войны и труда, и атовцы, и чернобыльцы, и мы очень много помогаем людям. Вот в этом году только я трижды отправила груз вместе с Чепелухой Виталием Григорьевичем на АТО. Только сказали, нужны теплые одеяла, теплая одежда, там интернаты, детские дома, игрушки, одежда. Мои девочки, как неотложная помощь, это кофту, Нина Дмитриевна, более 10 тысяч единиц только одежды собрала. Это только вдумайтесь, это не само с неба свалилось, а их надо было собрать, отгладить, перестирать и в надлежащем виде. Это монастыри, это АТО, это люди похилого веку, инвалиды. Вот мы перед этим провели только день похилого веку и день инвалида. Мы как-то объединили. 80 человек у меня получили продуктовые наборы. Каждый набор более 200 гривен. Был накрыт стол более чем на 16 тысяч. И я подготовила большой тематический концерт. Мы почему собираем людей? Не так, может быть, они нуждаются в этом обеде, но как общение. Это у меня есть такая Любовь Леонтьевна, а не Стратенко. Ну, молния. Столы накрывает, посуду расставляет, все пересчитывает, с каждого с улыбкой встречает, на место садит. И работают так, девчата мои. Вот Людмила Александровна у меня, нужно было, а то ехали люди. Я говорю, Людмила Александровна, у нее очень талантливый сын. Я хотела, чтобы услышала вся эта область. Он такие пишет иконы. Пресвятая Богородица и Иисус Христос. Мы отправили на фронт, чтобы они вдохновляли, защищали наших ребят от всяких негараздов там. Так, пані Людмила, скажіть, будь ласка, як саме допомагаєте хлопцям на передовій? Мабуть, з перших вуст хотілося б це також почути. Та хотілося б більше чогось зробити такого приємного. Але ж вже і вік трошки не дозволяє. Ну, а те, що син, дай Бог йому здоров'я і надалі, щоб він займався, це його хобі, це його пристрасть, він цим… Ну, він дуже скромний. Поэтому и я дуже довольна ним, що якась лепта, як будто би, є в тому. А як ми віримо, не віримо в Бога, це таке, що в кожного воно в серці, в душі. І якщо дивишся на оці образи, все рівно якась така частка людяності проявляється, що почуваєш допомогу. Тетяна Михайловна, вас запитання, що ж вас спонукає от всіх разом до такої діяльності? Господь, Отец Небесный, я очень верующий человек. Я 25 лет отработала заведующей детскими садами. Закончила когда-то с отличием факультет педагогики и психологии дошкольной. У меня 6 дипломов всяких и по народному целительству. Мне бы очень хотелось сегодня, можно обратиться
я уже 36 лет как рассталась с дошкольным делом, но хотела напомнить своим воспитателям и всем работникам детского сада, что 27 января мне исполняется 80 лет, и я всех приглашаю к себе на чай. Пожалуйста, приходите, и Людмила Ананьевна, и у всех девочек, которые со мной работали, я вас помню, люблю. Приходите, я вас буду угощать чаем. Служба моя 30 лет Победы, 22. Так. Саме там, до речі, знаходиться цей комітет. І ми побували, наша знімальна група, нещодавно цими вихідними на одному із заходів, який був присвячений до Дня людей з інвалідністю. Як саме це відбувалося, давайте переглянемо у наступному сюжеті. Благою метою. Саме тому, аби допомогти людям з інвалідністю, малозабезпеченим і ветеранам, представники українського козацтва спільно із комітетом бідних та знедолених створили святковий захід. Козацтво вже традиційно щорічно саме в цей день хоче приділити увагу нашим інвалідам, людям як би з обмеженими вадами здоров'я. І тому кожного разу ми варимо кашу, готуємо пакети з харчовими продуктами. От і принаймні закликаємо всіх українців доброї волі, щоб звернули сьогодні особливу увагу на своїх близьких і рідних, на своїх сусідів, бо їм також сьогодні потрібна допомога, увага і підтримка. От адже ви знаєте, саме такі заходи вони єднають нашу Україну, от зміцнюють нашу націю. Не дивлячись на сніжну погоду, на захід завітало близько 25 ветеранів та людей з інвалідністю. Ну, сьогодні ми відмічаємо три праздника. Сьогодні ми відзначаємо три свята. Це і День інваліда, і День ветерана, і День волонтера. Сьогодні у мене тут зібрались найщиріші і світлі душею люди, котрі по моєму першому поклику біжать на допомогу всім, хто ослаб і з дому вийти не може. Ми несемо їм подарунки, одяг, ми робимо їм масажі. Важка робота волонтера. У мене немає ні вихідних, ні нормованого робочого графіка. В будь-який момент я збираюсь і як швидка допомога біжу на допомогу тим, кому я потрібна. Представники комітету бідних та знедолених упевнені, що не лише краса, а й добро врятує світ, а тому готові постійно допомагати іншим. Фронту, не дивлячись на те, що і вам важко, от і ви перебуваєте на пенсію. Щойно теж прийшла жіночка. Да, дивіться, да, я не сказала. Принесла на фронт шкарпетки. Да? Носки в'яжу, то сітки ходила, плила. О. А чому ви вирішили зайнятися? Ну, мені жалко, як показують по телебаченню, як вони там бідні там бігають по снігу. Ой. Не лише запрошені гості, але й перехожі люди з інвалідністю також заходили, приєднувалися до заходу, адже знають, що тут їм допоможуть. Я не прийшла сюди, ну я одна живу, зробила операцію на оці сю. Та побачила, що варять кашу, та спиталася, чи можна прийти, кажуть, приходьте. Організатори зазначають, що тим, хто не отримав допомоги під час заходу, доставлять необхідні пакунки додому. Вони йдуть від чистого серця, приносять все, що проведують всіх обездолених, бідних. Це не тільки тут оце стіл накритий. Вони розносять по квартирах. І так було, проводять цілий рік. Ви знаєте, оце чувство не перед принужденням, а знаєте, от так от душі оце робиться все. Це дуже-дуже добре. Вільна Україна, хай живуть вічно козаки. Хай цвіте, червона калина, нехай згинуть вороженні навічники. Ну, ми продовжуємо спілкування з нашими гостями. Нагадаю, ми зараз спілкуємося про те, як саме комітет бідних та знедолених допомагає іншим людям. Тетяна Михайлівна, у мене запитання. Є з нами ще одна жіночка разом з вами прийшла. Презентуйте її, чим саме вона займається. От Тетяна Єгоровна Галушка, у неї мама 92 роки, лежача, дуже тяжело больна. Но когда бы я к ней не обратилась, она бегом бежит, бросает все на соседку, но бежит ко мне, помогает. Недавно она принесла большой вот такой саквояж
с новейшей одеждой, которую мы отправили в Умань. Там сказали, очень много нуждающихся в детских домах, в интернатах. И ее все одежды мы отправили, ну еще кроме этого, целую машину отправили. Татьяна Егоровна, я вам очень благодарна. Спасибо вам большое, что вы есть на белом свете. И вот с такими людьми я живу, потому что они меня как вдохновляют, они меня поддерживают. Когда они с добром относятся к людям, я радуюсь этому, потому что больше... Я раньше говорили, красота спасет мир, а я теперь убедилась, что доброта спасет мир. Только доброта, только объединение, только взаимопомощь, взаимовыручка на данном этапе вот спасет мир. Я только хотела сказать, кто мне помогает еще? Смотрите, Гавришевская Нина Ивановна, трикотажная фабрика. Она дает такие лоскуты трикотажные, а Сулим Ольга Ивановна их распускает и вяжет носочки на АТО. Уже несколько десятков носочков мы на АТО отправили. Так, так, так. Зараз ми запитаємо Тетяну Григорівну, розкажіть, будь ласка, детальніше, чим саме ви займаєтесь, як допомагаєте? Я завжди знаходжу час допомогти Тетяні Михайлівні. Ми у добрих справах. При підтримці депутатів, при підтримці різних сторонніх організацій і небайдужих людей ми зробимо дуже великі справи і допомагаємо бідним людям. Наші люди які? Це учасники війни. Це інваліди, афганці, чорнобильці, ветерани праці, які пройшли дуже тяжкий шлях в своєму житті. Вони дуже потребують нашої підтримки, уваги, і ми їм допомагаємо, чим можемо. Це неймовірно. Тетяна Михайлівна, у мене запитання, як разом ось такі, вам, ну, я розумію, скільки років, всі мають якесь своє дозвілля, свою сім'ю, як виділяєте час на це все? Вы знаете что? Я служу Господу Богу, наверное, потому что у меня двое деток, и они у меня ни в чем не нуждаются. У меня сын подполковник в запасе и много работает. Дочка у меня, правда, живет в России, преподает в сельхозуниверситете немецкий язык, и они мне помогают. И я благодарю Господа Бога за то, что мои детки нормальными выросли в нашем мире сейчас. Это очень важно. Поэтому у меня сделала я, вот я вчера сходила на службу, взяла 2 продуктовых набора, занесла, жеребила Марии и Кузьминичне, только что операцию сделали, занесла Беловым, где Володя в колясочке и мать уже не поднимается, и вышла я от них, усталая, еле ноги переступают, но на душе такая радость, такая благодать, что я сходила и помогла людям. Понимаете, я никогда не поднесу к своему рту то, что не принадлежит мне. А помогают мне депутаты, трикотажная фабрика, детские сады, церковь Рождества Христова. Я со всеми дружу, я им помогаю, а они помогают моей службе. Мне уже помощь никакая не нужна. Я обеспеченный человек. В моем возрасте мне здоровье только Господь бы дал, а все остальное только для людей у нас. И я радуюсь, что мои вот более молодые, более энергичные люди, они мне и руку подадут, и привезли меня. Спасибо. Татьяна вчера вечером звонит, сегодня минут 15-6 она уже звонит, что мне сказать и как мне сказать. Волнуются люди. Да, молодцы. Спасибо вам, девочки. Татьяна Михайловна, а что мы стоим без вас, скажите? Ну, вот этот, у вас же юношеский задор прямо. Да, разве, ну, можно сказать, сколько вам лет? Я справді зараз дивлюся, да. У мене от скільки енергії у людини, що, ну, чесно кажучи, я також хочу скільки енергії мати навіть зараз. Мої дорогі, я тільки одну секундочку. Коли я мероприятие какое провожу, сразу у моїх подопечних рождаються благодарственные стихи. 2 четверостишия только. Вот Альберт Проскурня, когда провела последнее мероприятие, вот когда 80 подарунков было раздано, он пишет так. «Спасибо вам за добрые дела. Пусть ваша доброта вам эхом отзовется. Когда над вами вдруг сгустится мгла, она к вам солнечным лучом вернется». Для добрых дел не надо серебра, не надо ни богатства и ни злата, а надо, чтобы душа была щедра и добротой, и верою богата. Ось вот так. У людей столько чувств появляется,
благодарные люди, очень. И вот когда нам один, я не называю имен, но депутат хорошо помогает мне, один из депутатов. И вот Тамаркина сейчас в больнице лежит у меня, талантливая жиночка. Она, я все не буду читать, а только так. Он помог детям на операции, инвалидам, онкобольным на лечение. И у нее рождаются такие четверостиши. Чужих детей у вас нема, а що витрати не дарма. Бо пам'ятатимуть вони, як ви життя їм зберегли. Вот у людей настолько пробуждаются добрые чувства, благодарственность такая. Ну, и вот такие меня люди окружают. Как же среди таких людей не заботиться о них и о тех, которые в нашей помощи нуждаются? Ось так. Це справді дуже приємно. Доки наш колектив буде готуватися до музичної перерви, я скажу, що насправді ще в наступних блоках ми переглянемо сюжет про те, як цими вихідними відбувалася ще одна подія у вашому комітеті. Я вам, чесно кажучи, дуже дякую за те, що ви робите, тому що ви робите дуже багато для кожних людей. Я розумію, що кожен із вас потребує допомоги, але не дивлячись на все, ви допомагаєте іншим. Допомагаєте хлопцям, допомагаєте будь-ким. От є сусіди, допомогли, є друзі, знайомі, всім допомагаєте, і це дуже приємно. Я вам дуже дякую. Дякую, що ви звітали до нас на гостини. Спасибо.